Виконуємо завдання 7 до параграфа 1 за підручником інформатика 9 клас авторів Коршунов, Завадський, Стасюк, Потієнко. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання буду використовувати Excel 2024, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо поста книга та створимо таблицю згідно зразка. Бачите, що дані не поміщаються. Щоб збільшити ширину стовпця, наводимо вказівник миші між стовпцями. Щоб курсор миші став як двонапрямлена чорна стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Можна зробити, щоб переносився також текст. Виділяємо на вкладці основної групі вирівнювання, натискаємо переносити текст. Давайте поставимо по центру. Додамо ще один стовпець, назвемо його, наприклад, якість. Так, щоб було гарніше, можна поставити ще межі. І тепер вам потрібно придумати формулу, яка виводила б для кожного месенджера підсумкову оцінку якості, що враховує всі три критерії. Формули можуть бути різні, складніші, простіші. Я зараз веду формулу, яка якість, можливо, і буде визначати з не надто високою точністю, але є досить таки простою. І для учнів, думаю, вистачить. Пам'ятаємо, що формула в Excel розпочинається з дорівнює, пишемо дорівнює, а тепер виберемо кількість користувачів. Бачите, кількість користувачів у вас мільйонів. Але ось це число ще поділимо на 100. Чому на 100? Тому що в нас тоді вийде 95 і воно більш-менш близьке буде до середнього часу. Зробимо так, щоб всі числа були приблизно одного порядку. Далі додаємо середній час. У нас вже більш-менш одного порядку. І додаємо рейтинг безпеки. І щоб був одного порядку, тобто, щоб збільшити вагу рейтингу безпеки, помножимо на 10. Натискаємо Enter для підтвердження формули або кнопку від. Вийшло ось таке число. Ну а далі для всіх скористаємося, щоб було швидше автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші ставить чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Клацнемо двічі, перевіримо, чи скопійована формула. Так, все добре. Скасуємо. І бачимо, що найбільший рейтинг має Telegram. За ось такою формулою. Ви, можливо, придумали якусь іншу формулу. Тоді у вас буде і інша якість. Можливо, у вас буде не Telegram, а WhatsApp чи Viber. І тепер давайте збережемо дану електронну книгу. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Вибираємо огляд. Вибираємо місце збереження. Ну і я назву ось так. Зберегти. Закриваємо Excel, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!